всіх наших глядачів, як завжди у цій порі, ви дивитесь програму «Бесіди про головне». Сьогодні поговоримо про величне християнське свято Преображення Господнє. 19 серпня – це не лише День міста Коломиї, але й одне з 12 найбільших християнських свят Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Владико, вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава. Отож, давайте поговоримо трішечки більше, власне, про День Преображення Господнього, або ж Спаса, як його в нас називають. Отже, що це за свято, яку символіку воно має, про що воно нам говорить? Ви самі підняли цю тему і дуже гарно озвучили, що це одне з найбільших свят протягом календарного року церковного. І нам дуже дивно стає, тому що, здається, ну така собі звичайна подія, так? Чому вона стала основою такого великого, могутнього свята, яке святкується на такому рівні? Так? Бо, здається, просто чудо. Яких було багато, в принципі, ну, яких було дуже багато чудес. Тому що де Христос не вступав, він завжди супроводжував всю свою проповідь, свої мандрівки великими чудесами, так? В тому числі воскресіння померлих. Так. Але окремо ми не святкуємо воскресіння, наприклад, дочки начальника юдейської синої Яїра, ми якось згадуємо там неділю, так? Одну із неділь ми згадуємо про цю подію, але не святкуємо. Воскресіння померлого Лазаря, пам'ятаєте, Лазарова субота напередодні входу Господній в Єрусалим, звичайно, згадується, але знову ж таки це не є 12-те свято. Тобто про ці свята, які ми говоримо сьогодні, це Різдво Господа нашого Ісуса Христа, це Різдво Пресвятої Богородиці, ну такі дійсно знаменні свята, так? І в тому числі є свято Преображення нашого Спасителя. Це 12 найбільших свят, ну і найбільше свято, звичайно, це Пасха Христова. І коли ми поглянемо, бо недаремно ми сьогодні згадуємо про всі чудеса, в тому числі і ходіння по воді, так, але знову ж таки є згадка в неділю, от восьму неділю після П'ятидесятниці згадується про ходіння, не восьму неділю, це примноження хлібів, нагодування чудесне, нагодування 5000 людей, не рахуючи чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, бо велике чудо, яке записало всі чотири євангелиста, так? І от восьма неділя після П'ятидесятниці якраз присвячена цій події. Але знову ж таки, немає як свято, це не виступає. І Преображення Господнє виступає. Це, до речі, одне із свят, із подій таких, знаєте, доволі радісних. Тому що навколо Христа завжди збиралося дуже багато людей, всі з бідами, з тривогами, зі скаргами, знаєте, криві, сліпі, обездолені такі, паралізовані, і всі щось хотіли. Тобто Христос, реально перебуваючи на землі, ці роки, які Він проводив, проповідуючи, так, Він навколо себе бачив плач, туги, страждання, біди, скорботи. І, здається, ніколи нічого веселого і не було. Хоча перше чудо своє він створив в Кані Галілейській на весіллю, коли був разом зі своєю матір'ю, Пресвятою Богородицею, разом зі своїми учениками, і там створив перше чудо, перетворивши воду на вино, ви пам'ятаєте. Це було одне із радісних таких свят. І ми також його згадуємо, і в церковному році читається це Євангеліє, особливо це Євангеліє читається на таїнстві шлюбу, коли вінчають молоде подружжя. От. Але оце Преображення, власне, входить до тих таких веселих свят. І здається, в чому зміст цього свята, чим воно таке особливе, чим воно таке повчальне, таке настановче для нас, що треба було його включити до числа тих 12-тих свят, тобто найбільш шанованих в церковному році. Григорій Палама каже, що це свято, тобто не Христос преобразився для своїх апостолів, так? А вони преобразилися, тобто привідкрили свої очі і побачили частичку божества в Господі. Розумієте, апостоли, які постійно ходили з Спасителем, ну, по-перше, треба, напевно, сказати про саму подію, так? Тобто Христос, до речі, подія пов'язана, у нас вона святкується от саме 19 серпня, але, звичайно, в церковному році вона би мала святкуватися, тобто відзначатися десь ближче до Пасхи Христової, тобто до Воскресіння Його, перед тим, як Христос перетерпів страждання. Бо якщо ми подивимося по Євангелії, це хронологія така, що Христос все-таки йде до Єрусалиму.
іде на вірну смерть. Він її провіщає вже апостолам. І тут вони проходять через Галілею, і Христос піднімається на гору, на високу гору, яка називалася Фавор. Є і різні інтерпретації, до речі, у нас люди вже десь стають схильними, але в східній традиції, тобто і завжди в українській традиції, ця гора називалася Фавор, а не Тавор і не Табор. Як дехто зараз вживає, ну, звичайно, нема помилки, тому що західна церква, церква римська, вона завжди вживала Тавор. Бо, ви знаєте, є чергування грецької і латинської там букв, так? Тобто десь буква F, а десь буква Т. Гора називається Фавор, і Христос піднявся туди, ну, йшов разом з своїми учнями, яких було 12, але піднімається туди з трьома найбільш до нього наближеними, так? І дуже цікаво, чому він завжди бере цих трьох учнів. Це апостола Петра, апостола Якова і апостола Івана, Івана Богослова, який потім став євангелистом. Якщо люди, які читають це письмо, ходять до храму, вони, напевно, помічають, що постійно цих троє, так, якщо ми апостолами називаємо всіх святих, ну, крім, звичайно, Юди Іскаріота, який зрадив Христа і потім наклав на себе руки, тобто повісився, то всі апостоли святі, а цих трьох навіть святі отці інколи називають святеї святих, тобто вони такі найбільш наближені до Господа. І найголовніше, що дуже цікаво, про них поспілкуватися, про тих апостолів, що Христос дає їм інші імена. Хто має право давати ім'я? Так? Право давати ім'я дитині має батько, тобто той, який народжує. І в юдеїв така була традиція, тобто запитували завжди батька, як би він хотів іменувати своїх дітей. Він давав ім'я, розумієте? Тобто батько давав ім'я. Дуже цікаво, що ця традиція збереглася в церкві, тому що побожні християни, приносячи дитину до хрещення, до, коли таїнство хрещення відбувається, так, коли відбувається найменування перед таїнством хрещення, вони інколи, побожні християни, інколи питають священника, отця духовного, яке би ім'я, яке ім'я він хоче дати цій дитині. І дуже часто, пам'ятаєте, ми з вами якось про це говорили, що священник, відкриваючи календар, дивився, якого святого було саме тоді, в той день, коли народилась дитина, чи святої, так, і давав таке ім'я, щоб, бо, власне, щоб було зразу і день ангела, день іменин цій дитині, і мало би небесного покровителя, заступника, молитвенника перед Богом за цю дитину. І сам Христос тут виступає як їхнім батьком, тобто інших апостолів він не перейменовує. Апостола Петра, який називався Симоном, так, він назвав Петром. Тобто він його якби всиновив. Тобто, і знову ж таки, зміна імені – це зміна, ну, сьогоднішньою мовою говорити, іміджу, так? Тобто це зміна життя, повністю зміна життя. То так подібно, як людина, яка приходить в монастир і хоче прийняти чернечий сан, тобто постриг монаший, так? Їм також дають інше ім'я, тобто вона вже не називається своїм світським іменем, так? От світське ім'я Петра було Симон, але Господь його взяв, і в нього життя відразу ж перемінилося, так? Тобто стало іншим. І він іменує його як Петро. Синів Заведеєвих, Якова та Івана, Господь ніби не, і не називає іншими іменами, але називає їх синами грому. Ви пам'ятаєте, так він їх так іменує в Святому Письмі, і каже, що вони сини грому. Бо явище, напевно, блискавки грому на той час було таке незрозуміле для людей, таке, коли ця блискавка розрізала небо, так, коли вони чули гуркіт, вони зрозуміли, що це щось таке божественне, щось таке і швидке, і таке, знаєте, для них не зрозуміло і не можна було пояснити. І от він називає їх за їхню ревність, за їхню віру. Звичайно, цих двоє апостолів, Яків і Іван, були, напевно, ну, як свідчать нам історики церкви, дослідники Святого Письма, Євангелія, вони були родичами Христа Спасителя, можливо, навіть двоюрідними його братами. І, от, власне, він їх бере. Пам'ятаєте, він, коли воскресіння було дочки начальника юдейської синагоги Яїра, ці троє також були присутні. Коли Христос молиться в Гефсиманському саду, ці троє також є присутні. Тобто вони завжди троє з ним. Я вам скажу навіть більше, двоє з них, це апостол Петро і апостол Іван, були до кінця зі Спасителем. Ви пам'ятаєте, що коли навіть забрали, ув'язнили Господа, коли його забрали до будинку первосвященника, коли навіть апостол Петро відрікається від
Христа Спасителя, коли жінка-воротарка спитала, там ще хтось питання, коли перед тим, як півень мав проспівати, він же ж відрікся від Господа. Він йшов з Іваном. Хоч вони насправді були дуже не схожі по характерах, бо апостол Петро був уже поважним чоловіком, так, він мав сім'ю, мав дітей, і відрікся від цього, так, пішов за Господом. Ну, не зовсім відрікся, але залишив все і пішов заради того, щоб здобути Царство Небесне, заради того, щоб послужитися істинному Месії, якого вони так довго очікували. А апостол Іван – це був юнак, зовсім такий юний вік був. Кажуть, що він, його дуже часто зображають, навіть в нього не було ні бороди, ні вусів не було. Тобто йому могло бути менше 18. Йому навіть є такі ствердження, що йому було і 15, і 16 років. Угу. Тобто за різними версіями, ви знаєте, що це єдиний апостол, який помер своєю смертю, хоч і був сповідником, був мучили і його. Тіло, так, якого ніхто не знайшли. Але так, але він дуже, так, дуже цікаво. Такий. І от коли вони двоє, тобто, бо апостол Петро, він такий різкий, він завжди за всіх відповідає, він рветься. Солідний муж. Він завжди так. Він, напевно, імпульсивний такий, тому що він перше робить поступок, а потім обдумує його. Здається так, що він правильно зробив. Навіть, пам'ятаєте, після Воскресіння, коли Господь з'явився своїм учням, коли вони ловили рибу, і він на березі десь там їм до них щось почав промовляти, всі дивилися, не могли впізнати. І Іван, богослов, каже, це Спаситель. І цей знімає, там підперезується одягом, кидається в плав, хоч, напевно, на човні було б і швидше, напевно, плисти. І, напевно, було б зрозуміло, що всі разом апостоли підходять, підпливають до берега на човні. Але апостол Петро, він завжди показував, що він, от він має випереджати всіх. І він такий завжди ревний. І пам'ятаєте, що навіть коли прийшли ув'язнювати Христа, він вийняв меч і навіть відсік вухо одному із воїнів чи прислуги архієрейської. Так? Тобто вони зовсім по характерах інші. Тому апостол Іван Богослов тихенький, спокійний, спостерігає, мовчить, інколи щось підказує, але так, знаєте, досить делікатно. І от Христос бере цих трьох апостолів, піднімається з ними на цю гору, і там перед ними преображається, тобто як вчить нас Церква Христова. Тобто показує своє божественне обличчя, так? Так. Вони не можуть дивитися на його лице, тому що воно світиться як сонце, його одежа стає білою, як сніг. Але невже питання в одежі чи в його обличчі? Насправді, Господь для них привідкриває очі, щоб вони побачили в ньому те, що вони раніше не могли бачити. Він для них відкриває, як тропар цього свята каже, що вони побачили його славу, скільки їм можна було бачити. Тобто, славу Божу до кінця ніхто не може пізнати. Людина не може, як каже нам Святе Письмо в Старому Заповіті, до речі, ми зараз будемо говорити про тих двох мужів, які з'явилися там перед ним і спілкувалися зі Христом Спасителем. Це пророк Мойсей і пророк Ілля. І от Бог колись Мойсея сказав, що не може людина бачити моє обличчя і залишитися живою. Тобто людина не може вмістити цієї премудрості, величі, цієї глиби, так, якою являється Господь, і залишити, ну, не вмістити ні в своє серце, ні в свій розум. Вона не може залишитися після цього живою. І, до речі, чому саме тих два старозаповітні пророки, так, бо один з них представляє якби законодавчий такий Мойсей. Тобто він законодавець, він приніс вибраному народу 10 заповідей Божих і інші постанови, за яким народ і до сьогодні живе. Все-таки вивів юдейський народ з неволі єгипетської, так, практично довів їх до обітованої землі, показав їм обітовану землю, сам її побачив, ну, правда, туди не війшов, тому що така була воля Божа. І з'являється пророк Ілля, який не помер, так, бо нам каже Святе Письмо, що він забраний на вогняній колісниці. Так, він був забраний на небо. Тобто, як вчить нас Церква Христова, значить, Мойсей спустився до аду, так званого місця Шеолу, такого місця перебування, де перебували всі, навіть праведники, так, праведники, але вони не могли війти в Царство Небесне, тому що Царство Небесне було закрите, тому що Господь мав би відкрити ці двері. Але два пророки хотіли завжди бачити Бога. І
коли Мойсей просив, щоб Господь відкрився йому, раз каже, Боже, ти мене вибрав, раз ти мене посвятив на те, щоб я став твоїм пророком, щоб я міг твою благовістити волю вибраному твоєму народові, то відкрий мені своє обличчя. І от Господь йому говорить, що ти не можеш мене бачити, але я тебе поставлю на одній горі, так, тобто в щілину таку гори, я тебе затулю рукою, я буду проходити мимо, і ти побачиш лише там мою спину, там, скажімо так. І от Мойсей щось бачив, але він не бачив ні лиця Божого, не бачив ні повноти Божої. Так? Він дуже хотів бачити Бога. І, власне, на фаворі, як кажуть нам дехто святих отців, він перше побачив втіленого Бога, так? Ісуса Христа, другу особу Божу, не повноцінного Бога, але наскільки міг прийняти, міг бачити, що він ще до того часу, хоча його називають боговидцем, так? Але от він побачив іншого Бога. Тобто Бог йому відкрився ще й в такому ракурсі. Так само і пророк старозаповітній Ілля, так? Який також був ревнитель Божої слави, ви знаєте, що він довгий час і переховувався, і виступав проти безбожжя, яке вже тоді охопило юдейську землю, так? Як він воював з тими жрецями, як він їх переміг. Але також хотів бачити Бога, так? І як Бог йому себе показав, коли і вітер великий, і ураган був, так? І землетрус був, і те ще не Бог, і те ще не Бог, і він бачив і вогонь, і все-все-все, а потім продув прохолодний вітер, і в цій прохолоді він відчув таке блаженство, такий, як кажуть святі отці, запах раю, запах такої божественності, такого блаженства, так? Що він зрозумів, що це саме в цьому подиху такої прохолоди, ніжної, лагідної, так, він відчув присутність Божу. Він сказав, це якраз Бог. Але він до кінця ж також не бачив. І дуже хотів бачити Бога. І от він також бачить Бога. Так? І апостоли побачили це сяйво, побачили цю велич, цю красу. І, напевно, там була присутність і Духа Святого, тому що звідки вони знали, що з Богом, з їхнім учителем, так, з Ісусом Христом, саме розмовляє Мойсей і Ілля. Так, вони ж теж їх ніколи не бачили. Вони ж їх ніколи не бачили. І однозначно, що вони не були свідками їхньої проповіді там, чи їхньої діяльності. І на той час ж не було портретів, що вони могли їх впізнати. Так? І над ними не було надписів жодних, що вони саме ці пророки. І вони їх впізнали, тому що Дух Святий їм трошки привідкрив це все, і вони побачили, вони все зрозуміли. І Церква Христова нас вчить, що в майбутньому віці всі стануть відомі, всі стануть для нас, всі стануть відомі. Тобто ми будемо пізнавати людей, навіть тих, яких ми ніколи не бачили і не знали. Тому що ця премудрість Божа, ця Божа благодать і ласка, вона це відкриє нам це все, оці всі знання. Але коли це відбудеться? Напевно, не в тому житті, а в цьому вічному житті, так, до якого ми всі маємо прагнути. Тобто можна сказати, що це преображення відбулося і для Старого Заповіту, і для Нового, тому що були присутні найповажніші пророки минулого, так, тобто Старого Заповіту, і головні, скажімо так, чи улюблені учні Христові вже Нового Заповіту. Так, і власне це преображення, бо Господь, якщо ми так будемо говорити про історію, Христос для них відкрився, наскільки вони могли побачити. Хто з ньому бачив младенця, так? От, хто з ньому бачив тільки младенця і прийшли там привітати його, так, коли він народився. Але ніхто не бачив в ньому Бога, якого не може вмістити взагалі весь світ, так? Тому що Господь не є вмістимий, не може вміститися ні, може вміститися в нашому серці, в нашій душі, не може вміститися в нашому розумі. І весь світ не може помістити славу і величі Бога. І вони, які ходили за ним, так, які ходили з Христом, бачили всі чудеса, які він творив, слухали все, що він говорив. І вони розуміли, що він істинний Бог. Вони розуміли, що він цей Месія, який має прийти. Хоча, як пізніше показує, бачите, все людське не було чуже для апостолів. І вони так само розбігаються, вони так само і десь зраджують його, так. І не можуть до кінця зрозуміти. І потім той самий апостол Яків, апостол Іван просили, що якщо ти, він же йшов на вірну смерть, а вони кажуть, давайте, коли ти станеш у царстві своєму, нехай один сяде праворуч, другий ліворуч. Думки Господа зовсім про інше, так, він йде на вільні страждання. Бо як нас вчить церква, заради чого Господь перед ними преобразився? Чому він відкрив оцю маленьку, мікроскопічну, можливо,
Частину свого божества, божественного єства. Для чого він відкрив? Щоб коли вони будуть бачити його через деякий час, будуть, не засумнівались, так? Будуть бачити його висячому на хресті, щоб вони зрозуміли, що ці страждання є добровільні, що Христос сам себе видав. Ніхто його там не знайшов, не вислідкував, так, не заарештував, якби він сам себе не віддав. Вже зрозуміти це, чому це відбулося, вони би мали пізніше, коли Дух Святий мав би на них зійти, мав би їм відкрити всю цю істину та правду. Але щоб вони от саме тоді не засумнівалися, не відмовились від нього, ну, знаєте, як може відбутися таке розчарування. Таке. От ми думали, пам'ятаєте, як коли йшли там два апостола і вони казали, а ми думали, що це той, який має спасти світ, який має спасти Ізраїль, а він от раз, і ми його вбили, і вже його немає. Тобто вони до кінця ж не змогли збагнути. І так само і ці апостоли. І, здається, бачили його божество, і чули голос Бога Отця, так, який промовляв, що це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І спустились вниз. До речі, подія така дуже цікава, бо якщо хронологічно по Святому Письму, то це подія відбувалася десь за 40 днів до страждань Христових, до Пасхи, до П'ятниці, Великодної Страсної П'ятниці. Десь за 40 днів до цього. Тобто Христос зійшов в Єрусалим. І в Древній Церкві вона так і святкувалася, десь приблизно в лютому місяці. Це тобто свято. 19 серпня – це вже пізніша дата святкування. Так, потім церковники, так, церковні діячі, вчителі церкви побачили, що це свято надто яскраве, надто світле, надто радісне, щоб його святкувати все-таки Великий Піст, тому що це вже був період Великого Посту. Великий Піст – це роздуми все-таки над чимось іншим. Так? І це свято для нас чому важливе? Тому що воно відкриває нам все-таки, наскільки ми мало знаємо про Бога. І наскільки Господь може нам відкритися трошечки більше. Ви пам'ятаєте, як апостоли, напевно, зраділи? Там, да? І от навіть апостол Петро промовляє речі, які, напевно, безумні. І до сьогодні багато хто сперечається, чому саме він так сказав. Він сказав, Господи, добре нам тут бути, давай поставимо три намети. Один тобі, один Мойсею, а один Іллі. Так? Тобто вони не зрозуміли, що вони говорять. Хоч є, в тому числі, Іван Золотоустий каже, що апостол Петро недаремно це говорив, бо він чув слова Христа Спасителя, який сказав, що ми йдемо до Єрусалиму, і Синові Людському належить постраждати і померти від рук людей нечестивих. Так? І він боявся йти за Господом, і він сказав, давайте тут перебудемо. Тобто поставимо навіть намети і оселимося тут, на цій горі, поблизу в Галілейській горі цій, на Фаворі. Ми тут перебудемо ці всі страшні події, напевно, які там би мали відбуватися, потім знову будемо проповідувати. Це одна із версій, так? А інша версія говорить, що настільки вони надихнулися побаченим, настільки для них це було незрозуміле, але настільки приємне, настільки благодатне, настільки вони дотркнулися до цього божества, що вони не хотіли йти. І коли вони спускалися вже донизу, з гори, там, де їх очікували апостоли, вони побачили страшну картину, бо як розповідає нам Святе Євангеліє, там відбувалося, що один батько прийшов з сином біснуватим, так, який біснувався на новий місяць, і його кидало то в вогонь, то в воду, і він там з криками благав апостолів, щоб вони допомогли, щоб вигнали біса, апостоли були безсилі перед ним. І він тоді звертається до Христа, так? І Христос, тобто там уже було таке блаженство, там був такий подих раю, спокою, Царства Небесного, так? Блаженство, божество, єднання людини з Богом, Бога з людьми, а тут опускається, і тут знову ж те, що відбувається в нашому світі, так? І скорботи, і біди, і страждання, і крики. І Христос каже, уроди лукаві, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Так? І, звичайно, випробував віру батька, чи ти маєш віру, якщо маєш, то немає нічого для невіруючої людини неможливого. І визволив цього юнака від біса, який його мучив. І потім вони йшли вже до Єрусалиму. Тому подія така дуже визначальна. І вона недаремно церквою встановлена як велике свято. Здається, така собі звичайна подія, так, одне із чудес Христа, який себе явив як Бог, хоч, може, напевно, міг би й більше показати, але просто апостоли не могли більше побачити.
Тому що Христос так і виглядає, але вони, їхні очі були сковані, їхні очі були закриті, ще була слабка віра, так, ще не було цієї насправді духовності, щоб побачити в Христу оцю божественність, яку він мав завжди і має до сьогодні. Ну, а звідки тоді, якщо вже було преображення Господнє, звідки тоді потім з'явилися єресі, які сумнівалися то в людській подобі Христа, то в божественному єстві? Тобто ж були такі, що заперечували або одну, або другу сутність Бога? Ви розумієте, що навіть самі апостоли, так, які, от, навіть бачачи це чудо, апостола Якова не було, коли Христа розпинали, так? І апостола Петра не було. І навіть зрадив його, тобто відмов, ну, відрікся від нього. Не можна сказати, що це, може, хтось інтерпретує це як зраду. Угу. Тобто людський фактор, він є присутній. Всі тисячоліття. Людський фактор є присутній. Хтось зрадив і не дочекався, що Христос воскресне, так? Хтось зрадив і дочекався, що Христос воскрес і покаявся в цьому, так? Як апостол Петро, він же ж все-таки дочекався воскресіння. Mm-hmm. Може, жив, такий гнітючий у нього стан був, так, бо він все-таки відчував якусь таку, звичайно, докори сумління в нього були за те, що він все-таки це зробив, міг цього і не робити. Це не означає, що його мали знищити, так само покарати, розіп'яти його мали. Це не означало нічого, але він все-таки відмовився. Чому відмовився? Тому що от людина, так, от має якісь приходи, ніби здається, що ти можеш вистояти, так, але насправді маленьке випробування, ми можемо взяти в своєму житті, вони відбуваються кожен день. Можеш тут не обманювати, але обманув. Можеш так не поступати, а так поступив. Потім, може, і каєшся, але вже, напевно, пізно щось змінити. Юда Іскаріот, який зрадив, так, хоча взяв ці гроші, ми розуміємо, що він в них не мав потреби, і він якби сам, вони озвучили суму, не він озвучив суму, що дасте мені, це дасте. Але зрадив його, для чого зрадив, це вже ми вам якось говорили, яка мотивація, можливо, в нього була. Але він не дочекався, так, оце його сумління, побачив, що він зрадив кров невинну, так, і от сумління його настільки добило, що він в цьому розпачі пішов та й повісився. А міг, можливо, дочекатися воскресіння Христове, міг покаятися перед Богом, так, можливо, міг відновити своє апостольство, стати апостолом віри Христової, проповідувати десь. Їх насправді було дуже мало, Господь боровся за кожного з них. Ми можемо собі уявити, 12 найближчих і там десь приблизно 70 трошки так більших. Ну так, як для великого месії, то як для людини, яка кількість. Так, як якщо ми говоримо на сучасною мовою, так, для людини, яка б мала би зібрати біля себе великі тисячі людей, але не в тому заключалося, так, не бійся мале стадо, так, тобто Коли церква почала от так в повній мірі вже святкувати Преображення Господнє, з перших віків християнства чи, можливо, вже пізніше? Ну, ви знаєте, що це свято, тобто про події, які відбулися, звичайно, апостоли їх озвучували, і десь вони вже згадувалися щорічно, ці події, ця подія Преображення Господнього. І вона вже стала якби святом в церкві Христовій, і це вже відомо з перших століть християнства. І навіть відомо, що в четвертому столітті, початку четвертого століття, рівноапостольна Єлена, так, мати великого рівноапостольного імператора Константина Великого, так, вона, коли прибула на Святій Землі, вона все-таки започаткувала там храм на Фаворській горі, храм Преображення Господнього, і вже це свято якби було узаконене, воно вже урочисто святкувалося. Вже ми маємо навіть проповіді великих вчителів Церкви Христової на це свято. Тобто навіть Іван Златоустий, так, це 4 століття, він вже писав проповідь на це свято. Тобто воно вже святкувалося, як велике, одне з найбільших свят церковного року християнського, православного. В Західній церкві це свято не було таким поширеним і набирає такого загального вже вжитку, стає офіційним святом десь приблизно в 15 столітті, середина 15 століття. 11 століть пізніше, фактично, ну, десь в 12 столітті воно згадується там, але вже такого набирає якби розповсюдження загального, так, власне. І треба сказати, що це свято святкувалося, як я казав, вже воно було перехідним, тому що воно відносно того, як Пасху святкували, його святкували за 40 днів до Пасхи. А потім побачили, що воно насправді доволі таке світле, яскраве,
радісне, напевно, так. Його перенесли, і не випадково перенесли саме на 19 серпня, тому що, мабуть, кожен може спитати, чому? Чому саме цей день вибрали, чому саме такий період святкується? Могли і в жовтні там святкувати, могли і в червні святкувати, так? Так. Насправді його перенесли не випадково, тому що 27 вересня, ми будемо святкувати свято Воздвиження Чесного і Животворящого Христа. Тобто, коли, знову ж таки, та сама Єлена так віднайшла хрест, на якому був розп'ятий Христос, і коли, знову ж таки, церква нам згадує про всі ці події, які відбувалися на Голгофі уже, на цій іншій горі, де відбулася жертва відкуплення, де Христос пролив свою кров і дав своє життя за спасіння світу, де Він і воскрес, знову ж таки, ті всі події згадують. Тому 40 днів, якщо ми порахуємо від сьогоднішнього дня, так, це якраз 40 днів до цього свята, до 27-го. І вони вирішили, що це от якраз саме той період, який можна святкувати. І вже от воно святкується саме 19 серпня, це свято. І дуже цікаво, що храм, який побудувала чи започаткувала, а потім вже будівництво продовжилося Єлена, він простояв, звичайно, недовго, бо з плином часу вже почав руйнуватися, але коли війшли сарацини, коли війшли сирійські війська, Салахадіна, вони були магометанами, нав'язували іслам, звичайно, вони знищили цей храм. Так? Пізніше в хрестоносці відновлювали храм, чи інші побудували храм, потім він знову був зруйнований. От, одним словом, зараз на цьому місці, на цій горі, стоїть два храми. Так? Помістили два храми? Ну, ця гора доволі велика. Я, до речі, з Божої волі мав можливість там бути і молитися в православному монастирі, який знаходиться на Фаворі. Дуже він такий невеличкий, дуже затишний, особливо благодать там відчувається. І є римокатолицький храм, він трошки більший, базиліка така. Вже побудовані не так давно вже ці храми, понад 100 років, але вони стоять, два храми. Дуже та гора доволі велика така. Дуже цікаво. Ну, у нас, в принципі, преображення Господнє Спаси завжди пов'язують з освяченням плодів. Це звичка чи ця традиція, вона притаманна ще християнському періоду, чи це пережитки язичництва, коли люди там жертвували плоди своєї праці, і це, можливо, якось переплилося. Тобто це є цьому бачите, пояснення? В людстві завжди все найкраще віддавали Богові. Тобто, чи це язичництво, чи це навіть юдеї так само були. В Старому Заповіті є приписи, коли все найкращі плоди треба було приносити для церкви. Так? І коли ти навіть збирав сніп найкращий, тобто пшениці, ти мав віддати його священнику. От перший сніп найкращої пшениці, так, ти мав віддати священнослужителю. Така десятина своєрідна. Така десятина. Тобто, хто вирощував виноград, той приносив виноград. До речі, і цей період такий, коли плоди якраз дозрівають, і особливо в нашому регіоні, тобто це дійсно якраз такий час перших плодів, напевно, можливо, і не перших плодів, але коли люди все збирають і приносять до церкви, щоб освятити. Це з перших віків християнства, навіть апостольські часи, все освячувалося. Перші плоди завжди освячувалися. Їх навіть частину віддавали на церкву, давали апостолам, давали їхнім учням, тобто священнослужителям, єпископам, священникам. І мед також, так? Ну, звичайно, хто займався медом. А, до речі, Юдея, вона дуже відома, тому що це край, де тече мед і молоко, пам'ятаєте? Тобто там дуже багато займалося бджільництвом. Тобто, і в Святому Письмі, до речі, дуже багато є вказівок на мед і на бджолів. Навіть про Івана Хрестителя, ви пам'ятаєте, що він якраз їв мед, тобто так, є вказівки. В Новому Заповіті просто про мед йдеться, про бджолів там не дуже згадується, так, але про мед дуже часто вживається, що сам Христос їв мед, тобто рибу і мед, і дуже часто це говориться. І святі отці, до речі, дуже гарно пишуть про самих бджіл, які дуже є цікаві, вони їх поєднують навіть з християнами. Тобто Василій Великий в своєму шестидневі, він пише, що дуже треба, напевно, як він описує бджолу, так, яка вона, що вона не задає нікому шкоди,
Абсолютно. Хіба би вкусила? Не, ну, вона захищається, тобто, але сама вона особисто не нападає. Тобто, вона нікому не задає шкоди, ні чужого плоду не бере, тому що для квітів вона приносить тільки користь. Так? Хоча і збирає цей пилок, нектар збирає, будує соти і наносить туди меду. Тобто, уявляєте собі, тобто, ця, напевно, єдине таке творіння Боже, яке абсолютно, крім користі, нічого більше поганого не робить. Звичайно, високоорганізоване все-таки. Так, і дуже багато святих отців поєднують єдність отих бджіл, так, які між собою ніби там, і навіть, здається, і не спілкуються, але роблять одну спільну справу, так, і ніколи не сваряться там, ну, якби, і що це має бути така єдність і в церкві. І дай Бог, щоб у нас така єдність була в нашій державі, така, як є в цьому вулику, так, які роблять одну спільну справу, але не задаючи нікому шкоди. І знову ж таки можуть захищатися спільно, так, проти нападу якихось ворогів, які там зазіхають на їхню територію чи на те, що вони роблять, на їхню працю. Тому, власне, про плоди, які приносили, ну, все освячували. І вже відомі в Греції, вже теж, якби, кінець 3-го, 4-го століття, 5-го століття, що вже приносили саме на це свято, коли воно почало святкуватися вже 19-го, це вже по новому стилю, 19 серпня, про як ми святкуємо, що вже приносили ці плоди на освячення, власне, в це свято, в цей день. І в Древній Україні також після зродження християнства? Так, звичайно, коли ми взяли, перейняли християнство, ще навіть до офіційного хрещення Русі України, вже це свято святкувалося на теренах сучасної України, так? І люди також, які віруючі, які були християнами, вони приносили перші плоди. А потім вже пішло навіть повір'я, що не можна їсти, ви знаєте, так, не можна яблук їсти там до Спаса, як казали. Тобто, хоча це називають другий Спас. Але в нас про це свято дуже багато є прикметів, всяких прислів'я, так? І кажуть, що от, якщо приходить другий Спас, то треба вже й рукавиці готувати, вже там, вже якби, літо відходить. Вже літо відходить. Тобто, це дійсно таке, можна сказати, що це вже осінній свято або такі десь прощання з літом своєрідне. Так, прощання з літом. Які головні висновки з цього свята ми мали б взяти для себе, для своєї душі? Освячення плодів – це прекрасно, так? Але все-таки зміст свята. Найголовніше – це, звичайно, не освячення плодів. Хоч, якщо ми приходимо в цей день, і треба, щоб ми всі приходили в цей день до Церкви Христової і приносили ці плоди, які щедро вродила нам земля, але, знову ж таки, з волі Божої, з Божим благословенням, щоб ми пам'ятали, що Господь нас годує. Так? І от коли ми згадуємо подію там, чудесного нагодування 5000 людей, там, не рахуючи чоловіків і жінок, то ми, знову ж таки, повинні згадувати, що це просто в часі Господь пришвидшив і нагодував їх. Але Господь годує нас кожен день. Тобто, скільки мільярдів людей живе на нашій планеті, так, але я не кажу, що всі мають вдоволь того, що, але ми маємо, і тому повинні дякувати Богові за те, що споживаємо їжу, за те, що підтримує в нас життя. І знову за ті плоди, які земля вродила, треба також дякувати Богові. Але не в цьому суть цього свята, хоч вдячність має бути, не в освяченні плодів, звичайно, в чомусь іншому. Господь хоче звернути наш духовний зір, так, нашу віру, все-таки в тому, що ми повірили, що Він є істинний Христос, істинний Месія, істинний Бог, щоб ми своїми духовними очима могли Його пізнати. Він – то світло, яке просвічує кожну людину. Так? Без світла, там, це світло фаворське, так, як його дуже часто називають, фаворське світло, воно має освітити сьогодні душу кожної людини. Дуже цікавий приклад, який можна навести в храмах. Ну, у нас, звичайно, на Коломиї, в Коломиї, в Коломищині дуже мало храмів є, де є вітражі. Так? Але от що таке вітраж? Тобто ми відчуваємо, що от у нас в єпархії ми в новій встановили вітраж. І от я вам скажу спостереження таке, коли ніч на вулиці, ти ж знаєш, що там стоїть лик Пресвятої Богородиці, младенця Спасителя, але ти його не бачиш, тому що ніч. Але коли сходить сонце, тобто воно є, але ти ж його не бачиш. І коли сонце починає світити, ти вже, воно тоді якраз всі барви, все освітлює, так? І ти можеш побачити на вітражі от, відображення Христа Спасителя. І от щоб це світло віри Христової, якщо воно буде сяяти в нашому серці, буде освітлювати нам дорогу спасіння,
І ми тоді, ну, зможемо, ми в темряві нічого не можемо робити. Ми не знаємо, що знаходиться навколо нас. Це все одно, що нас заводять в темну кімнату, так? Ми не знаємо, що там знаходиться. Ми нічого не бачимо. Можливо, там є люди, можливо, там є гарна мебель, можливо, там гарні картини є. Але поки не засвітиться світло, ми нічого не побачимо. Ми не побачимо, якщо світло не світиться в нашому житті, світло – Христове світло, так? Істинне світло, тому що Христос є істинне світло. А Богородиця – матір світу, так? Світла, яка родила нам це світло. Ми повинні вшановувати в цей день оце велике світло фаворське, так? Яке відходить від Христа, просити Його, щоб це світло освітило і наш життєвий шлях, і щоб завжди нам світило, і щоб освітлювало все навколо, щоб ми не ходили манівцями, не ходили в темряві, а все-таки бачили, куди ступають наші ноги, що ми робили правильні вчинки і прямували дорогою спасіння до Царства Небесного. Преображення Господнє, чудове свято в Коломиї, подвійне, оскільки це День міста, і насправді в цей день панує особлива атмосфера в Коломиї, завжди це люди у вишиванках, це святковий настрій, це такий піднесений день для всіх коломиян і для гостей нашого міста. Тож хочу ваші побажання і благословення для всіх наших глядачів. Дякую. Це День міста, до речі, і два кафедральних собори, так? Української православної церкви Київського патріархату, і Української греко-католицької церкви, це такі названі посвячені в честь цього свята, не випадково. І це День міста, хоч ми зараз з вами знаходимося в пості, і святкується це свято якраз в Успенський піст, так? Який, до речі, є доволі строгим постом. Але все одно воно є радісне, воно є світле, радісне духовне це свято. І, звичайно, що я сьогодні вітаю всіх коломиян, гостей міста, особливо мешканців міста. І так, якби нам треба преображатися, так? Бо святкуючи свято Преображення, нам треба преображатися. Так, якби ми хочемо, щоб преображалося наше місто, щоб місто, щоб воно ставало кращим, щоб були гарні дороги, тротуари, щоб воно освітлювалося, щоб було чисто, щоб вчасно вивозилось сміття, щоб були підрізані дерева, кущики і травичка, так? Але ми повинні себе переробити, бо ми інколи чекаємо, що хтось має щось зробити, хтось має за нас. Все має відбуватися навколо, все має переображатися, тільки не ми. Насправді треба розпочинати з себе. І якщо світло Христового вчення торкнеться нашого серця, нашої душі, нашої свідомості, нашого розуму, однозначно, що ми переродимося, преобразимося, станемо кращими, і навколо нас все буде ставати краще, тому що ми будемо до цього доторкатися, ми будемо до цього причетні, і нехай це благословення Боже буде і на нашому місті, престольному нашому, тому що це кафедральне місто для двох єпархій великих, і нехай для всіх віруючих людях буде Боже благословення, Господня благодать, щоб ми відчули оцю прохолоду таку, приємну, лагідну, яку відчували великі мужі, які бачили Христа Спасителя. І щоб ця благодать, ця ласка завжди жила з нами. Дякую вам. Дякую. Хай світло Христової віри справді супроводжує нас по житті і осяває нам шлях, бо це найголовніше. Я дякую владиці Юліану за цікаву розповідь. Ну і всіх, звичайно, з святом. Хай у вашому житті все буде добре. Дякую. Дякую.